Любенькі добрі, все чесні культурні гості, дорогенькі молодята, найперше си хочемо перед вами замельдувати, хто ми такі є і чого си то упинили. Ми є баби з колишнього кологоспу. Довгий шлях до комунізму! Ну а теперка робимо під новим гаслом. Аби наш шлях не трапив! І ніякі нас люди шлях не трапив. Хто тепер не трапило, думай же й не трапив. Ну, баби, що? Та вважаємо, ми не на фермі, то і ресторація, весілє. Ну і що? Базар. Фільтруйте базар. Феню, я гадаю, які файні весілю, треба зачинати з файного модного танцю. Ви, які файні хлопи сидять? Кожний хлоп що любить? Що любить? Як чужа баба файно гуляє. Дюню, давай твою модну, современну, ту, що молодежь гуляє. Показової групи бабів.